Йому треба проповісти, як цей хороніти. Що не треба насити, вон пана служити. От скажу вам, християни, вірну правду послухайте, люди. Хто заповідь Божу Христу виконає, той спасений буде. Хто заповідь виконує, буде шанувати. Бо навіки то та душка в царстві Божим буде панувати. А хто собі легко ваші заповідь звонити. Бо навіки з проклятими в пеклі буде жити. От скажу вам, християни, вірнуться, покайтесь. Не ходіть і ворочками, царі не шукайте. Не ходіть і ворочками, навучайте діти. Та все то царівницю, так ліч не чіпіть. Та лейтий дух припадує, що й це помогає. Бо злий на тим насіті, тим говора стимає. На гори й високої вітєра пробігають. Просвітив нам Господь, віруємо, що тримає. Просвітив нам Бог, віри, красу і пророчу світами. Ісус Христос залишив нам поносі духовні церквами. Бо хто віри Христа, віру Бога, той буде спасенник. Банів віри поза суді на вогні спаленник. Юставаймо, браття, і часу неділя, сута крані, той Богов'яну дейку. Що неділі такі свята, що церкви об'єкті, Богов'яну дейку. Кобим молі до Ісуса Христа, шкіло приділюки. Кажуть люди, що Ісус буде на руці літаю. Наше тіло гріха люди від Бога приймає. Наше тіло любий гонор тайноти на серці. Очі наші завистують, як дей кращі дитки. Ходив Христос по землі і навучував люди. Казав Христос, що й тут життя вічного не буде. Казав Христос, що ні, святе й богатство велике. І ще сказав, що прокляті, що в гоморі сіті. Просив Христос, щоб в школі діток навчати. І ще спросив, щоб війни милості не дати. Та й чоловік по роботах ніколи молити. Бо й ті бідні в милості на хму Бога просити. Просив Христа, що від гріху зберечі ці люди. За горівку, за напечів, наказував, що тяжкі люди. Одного званих мало браних на посліху буде. Яке в місті в розселені було вийде праві. То виходить святий Господь і духів не пане. Та й виходить святий Господь і духів не пане.
та на вочі своє, братів своє не зустам. Любі я воюча, ніки нача не просеті. Коле прийдістення, Божі цілей підсудити. Хто говорив святий, Господь здоровий і справді. Ба ветру весене, я мурка всі відпітав. То ніхто вже священників та дзвони, святів голос Божий по церквах не чуді. Бо вся віра в той раз те змішають, ти тісі зруйнує. А вся віра все змішають, за віру Христову, цілеці тому цілеці. Православні християни, понята зі Борхобрею, Єсус Христос, цілеці цілеці. Зійшов Христос із небеса, просвітити віру. Запроданці запродали святе його тіло. Запроданці запродали погані людяги. Та до стовпа камінного ланцями стріляли. І та Суса Христа шкатували, що так його беду. Той поміський руселений живцем волочили. Відсела та до казяха на муці Суса Христа судили. А вбивали князіки фарисеї, кімена гайтані. То на горі горощали мішоти віхами, бо цвяками пробивали приступного й руки. Православні нагадили цій суші, що стільки за нас руки. На голову хресту Богу і не прободали. Нагадуймо цей син Божий за нас був каранів, бо на його святім тілі рані хоробили. Жовчем Суса Христа згодували, Йосефом залили. Один жидів прокляв поганим, як приступив лежанку. Ба копію пробив ребра без кутку серденька. Не потекла Христу тиша по тихра водіця. Та сказала й матір Божа, що й так не годіться. Вийшов місяць на йобі, і сонце ще сходало. Наступила тьма на світі, жалісу не стало. Помолімся, браття й сестри, християни, щире Богу, що в цього сподобі. Байне собі розгадуємо про муки Христові. Я не собі розгадуємо, як краса в караці. Що за тілу православ'ю, святу віру нашу, настійну зі Христом Богу. А хто вірив в Господа Суса Христа та Його Матір Божу. Піснімуть Ісуса Христа, прославлюємо та на славу Богу. На голос та на славу Богу. Від нашого Спасителя є царство творення. Ведослати славу Богу, любі християни.